Міліційні патрулі працюють цілодобово в посиленому режимі. Правоохоронці запевняють, таким чином можна запобігти і свідомим провокаціям, і хуліганству, вчиненому під дією алкоголю. А ще кажуть, у такі дні чимало водіїв дозволяють собі на підпитку сісти за кермо. Щоденно з нашого взводу супроводження виїжджає 9-8 екіпажів, патрулюємо під'їзди до міста Хмельницького, на в'їздах в область з інших сусідніх областей. Перевіряємо всі транспортні засоби на можливе перевезення зброї, вибухівки. Зараз в посиленій варіантній службі в цьому напрямку святкові дні, виявлені водії в нетверезому стані, розшук транспортних засобів, які знаходяться в розшуку, дуже багато транспортних засобів в розшуку з східних регіонів. Працівники Державтоінспекції переконують, що посилення патрулювання – тимчасовий захід. Хотілося б звернутися до водіїв, поставити з розумінням до таких заходів та не перешкоджати працівникам ДАІ. Я сподіваюся, що ці заходи не будуть довгими і скоро в нашій країні настане спокій та процвітання.